вітання! В ефірі телеканалу М-Студіо програма «Громадський контроль». Сьогодні говоримо про стан сфери медицини, про ситуацію з ковідом, реформу та, власне, що нас очікує у 2021 році з директором Департаменту охорони здоров'я Анатолієм Пшеничним. Вітаю! Почнемо з наболілого. Ситуація з ковідом. Забезпечення лікарень, фінансування, виплата медикам тощо. 1885 ліжок розгорнуто в 17 закладах охорони здоров'я, які включені до постанови Кабінету міністрів ці заклади. І фактично в цих закладах здійснюються всі лікувальні процеси по коронавірусній хворобі. На сьогодні менше 30% зайнятість пацієнтів з даною недугою. Забезпеченість ліжками киснем 73,3%. Тобто фактично, якщо тої мети, яку ми ставили перед собою, 80, можна сказати, що вона виконана і частково не виконана. Чому частково не виконана? Тому що остання субвенція, яка прийшла, яка призначалася для кисню, в кінці грудня ми вирішили з керівниками закладів, що немає потреби забезпечити їх всіх кисневим концентратором. Кисневі концентратори – це є тимчасовий, це такий засіб для надання кисневої підтримки. А вирішили це питання щодо забезпечення закладів стаціонарними кисневими станціями або генераторами. Тому по 12 закладах здійснилося по потребах, по їхніх потужностях і забезпеченість, був зроблений перерозподіл. І ці кошти були передані до закладів для придбання. Кінець грудня, ажіотаж на кисневі концентратори, станції і решта, тобто тої кількості потреби не було в Україні, тому постанова регламентувала, що можна зробити 100% передоплату на кисневі станції, а виконання договору на протязі перших 3 місяців. Тому на протязі перших 3 місяців ці 11 станції будуть поставлені в заклади охорони здоров'я і додаткове підключення поверх 300 ліжок, які будуть стаціонарним киснем. Це ковід пройде, а кисень в лікарнях лишиться, який потребує для пацієнтів з бронхолегеневою системою, з кардіологічною патологією, після інсультів, інфарктів і решта патологій, які необхідним був кисень. Тому це фактично так, інвестування в наші заклади охорони здоров'я, які після ковіда залишаться в закладах. Щодо матеріально-технічної бази забезпечення ШВЛами, як перший пік, фактично, бум довів те, що це не є перший засіб, який фактично мав би бути в лікуванні коронавірусної хвороби. Їх в предостаточній кількості є в закладах охорони здоров'я області, і зайнятість ще менше, то там 1-2-5% використовується фактично, які передбачалися для цих пацієнтів. Біля 35-40% чи на щастя, напевно, на щастя, пацієнтів потребують кисневої підтримки. Тобто із 1382 ліжка, які підведені до кисню, потребують 400-500 пацієнтів кисневої підтримки. Після свят, фактично після різдвяних свят, ми бачимо помірний ріст, як виявлення, як позитивних, так і, на жаль, збільшення фактично летальних випадків. Якщо ми мали період свят 1, 2, 0 випадків, то ми і вчора мали 5, сьогодні 3 випадки. Тобто фактично десь, скажімо так, пожинаємо плоди різдвяних наших святкувань. Щодо виплат медикам, які працюють з ковідними хворими, чи є заборгованість, чи вже вирішили це питання? З 1 квітня 2020 року, згідно постанови Кабінету міністрів 65 про медичні державні гарантії і роботу Національної служби здоров'я, первинна медико-санітарна допомога трошки раніше почала працювати з Національною службою здоров'я, а вторинна ланка, третинна, тобто у районі лікарні обласні, з 1 квітня підписали контракти, угоди з Національною службою здоров'я і фінансуються з Національної служби здоров'я від кількості поданих пакетів. Зрозуміло, в квітні місяці почала пандемія, в першу хвилю пішли 5 обласних закладів, які
були залучені до ліквідації. Потім поступово залучалися районні лікарні і вносився заклад до постанови і заключався відповідний контракт по стаціонарної допомозі щодо лікування ковід-пацієнтами. Це в ця розрахунок, ми самі розуміємо, що він є несталим. Ну, тобто стала виплата десь стала, але кожен місяць по-різному. В деяких закладах пік був липень, серпень і отримували ту ж саму кількість грошей, наприклад, що вересень там жовтень, вже пацієнтів було менше. Але в цих коштах передбачено, згідно постанови, насамперед іде виплата медичним працівникам до 300% до посадового окладу з усіма нарахуваннями, придбання всіх там засобів індивідуального захисту, медикаментів і так далі. Але маємо розуміти, що доплата медикам до 300%. Це весь медичний персонал, згідно наказ про медичні бригади на підприємстві, які погоджуються відправлятися на Міністерство, на Національну службу здоров'я. Але ми не можемо, скажімо так, особистий внесок працівників прирівняти до одного рівня. Це, наприклад, працівники приймального відділення, працівники інтенсивної терапії, інфекційно, лаборанти і решта моментів. Тому фактично кожен керівник комунального закладу на свій розсуд, на рекомендації, наприклад, завідувачих відділень там чи заступників медичні директора, за кількістю пролікованих хворих, важких, помираючих і так далі, багато моментів, які фактично можуть впливати на той розмір. Тому хтось можливо отримати 100% доплати, хтось може отримати 250, хтось може 300, а хтось може 50. Це фактично залежить від того. Але ще врахувати, які дороговартісні лікування, тому що пацієнти, вже коли поступають в районну чи обласний рівень лікарні, вже на амбулаторному лікуванні пройшли деякі етапи. І зазвичай це 1, 2, 3 антибіотиками. Хто сказав сусіди, хто порекомендували по телевізору, в аптеці і решта питань. Тобто вже десь пацієнт приходить, поступає в стаціонар із резистентністю або нечутливістю до певного антибактеріального препарату. Це є проблематично. Чому? Тому що ті препарати, які вже залишилися в обіході, скажемо, вони є дороговартісні. І вже коли в стаціонарі людина з зниженою сатурацією, з ускладненнями і рештами питань, упражнятися або починати з примітивного антибіотика вже немає часу, бо час втрачається, тому ці препарати є дороговартісні. По 500, по 700 може бути гривень флакон, 250-300 в залежності від різного. Тобто на один день утримання середньоважкого пацієнта виходить 2,5-3 тисячі гривень може виходити лікування. Тому зрозуміло, що я сподіваюся і на сьогодні, що левову частку цих витрат забирає лікувальний заклад. Але частину змушені купляти пацієнти, і це вдаряє, да, по матеріально-технічному, тобто людина витрачає кошти. Це така соціальне плюс додаткове матеріальне навантаження уже ще на фактично та хвору людину. Які ж прогнози щодо завершення пандемії і коли ж ми зможемо врешті повернутися до звичного способу життя? Якщо ми не можемо вплинути на ковід, то ми маємо пристосуватися до його співіснування. Ми маємо фактично те, яке продовжувало жити повноцінним життям, але з маленьким але. Дотримуємося дистанції, дотримуємося використання засобів індивідуального захисту, дотримуємося протиепідемічних заходів. Тобто чітко дати або дедлайну завтра, тиждень, місяць, я думаю, жоден експерт в світі не скаже, коли це. Деяким державам по публікаціях, вдалося там за 2 місяці ліквідувати пандемію. Бачимо, що європейські десь держави хвилями, первинна, вторинна, третинна хвиля, тобто до кінця викорінити теж цю проблему, цю хворобу не вдається. Тому ми мусимо пристосовуватися. Відкриття амбулаторії. В рамках якої програми здійснюється, скільки, власне, вже вдалося відкрити і забезпечити всім необхідним, скільки ще заплановано на 2021 рік і за які кошти? Значить, це програма, скажімо так, по сільській медицині, яка була започаткувалася вже не перший рік. Вона передбачала, скажімо так, 3 етапи. Перше – це будівництво або реконструкція або ремонт приміщення амбулаторії. Друге – це телемедичне обладнання. І третє – це закупівля авто. В
в самим кращим ми, скажімо так, справилися, це з авто. По-перше, це простіше було зробити, там не треба нічого було, ніяких дозволів і решта моментів, тому з закупівлею автомобілів ми справилися на відмінно. Швидко, 100% придбали там, де вони мали бути, були передбачені. З на другому місці, скажімо так, з телеметричним обладнанням, бо провелися тендери, закупівля і поставилися комплекти телемедичного для телемедичного медицини. І третій етап, це саме такий болючий, наша мозоль, це будівництво, реконструкція. Я хочу подякувати керівникам, як головним лікарям центрі ПМСД, так і засновникам, власникам там ОТГ, сільські, селищні, міські ради, є, які відмінно спрацювали, які колаборативно зібралися, тобто сторонньої проблеми не існує. Вони порозуміли, що це проблема їхня, що в кінцевому результаті допоможе їхнім жителям, їхнім працівникам працювати в кращих умовах. І це зрозуміла річ, скажімо так, покращиться медична допомога. Тому в короткі часи цим справилися і виконали, скажімо так, то зобов'язання. Є такі моменти, що зволікали, не робили, щось затягували, ну, але не будемо говорити за погані, скажімо так. Слава Богу, що на 21 рік продовжили. У нас є 5 об'єктів, які не завершилися в 2020 році. Це будівництво, амбулаторій. Тому у 2021 році немає, я не бачу перепон не завершити це будівництво. В кінці 2020 року ми зверталися до Мінрегіону, щоб могли, бо ми розуміємо, що ми не встигнемо завершити будівництво в тих 5 амбулаторій. Ми хотіли перерозподілити кошти на 15 об'єктів, які ще до кінця на 100% не у когось там дрібне обладнання, комусь треба було машину, ну, решта моментів. Але Мінрегіон рішив, що на 21 рік буде продовжено це будівництво і 5 нових амбулаторій 21 року мають всі можливості бути перерізані ленточки, скажімо так. Завдяки, скажімо так, цій програмі 363 мільйона гривень були виділені для Закарпатської області, для сільської медицини. 225 мільйонів – це будівництво 37 амбулаторій загальної практики сімейної медицини. 28 мільйонів – це капітальний ремонт. 89 мільйонів – це придбання авто. І більше трохи 20 мільйонів на телемедичне обладнання. Станом на 1 грудня, скажімо так, 2020 року використано 83%. Коштів більше 302 мільйона. Це по будівництву, по капітальному. Я сказав, що придбання автомобілів 100% використали. По 29 амбулаторіях завершено будівництво, 10 введено в експлуатацію, 4 амбулаторії завершальні будівельні роботи. Це Чорноголова Березнянського району, бувшого Березнянського, зараз Ужгородського, да? Коротняні, Ратівці і Невицьке, це Ужгородського району. І 4, закінчуються вже 4 амбулаторії, Березний, Малий Березний, Іски, Буштино і Єсень. І 8 фактично завершено будівництво, але очікують документи в ДАБІ для отримання позитивного висновку. Реформа медицини. На якому ми зараз етапі, чого варто очікувати, які плюси і мінуси маємо, до чого готуватися? 20-й рік був, ну, якщо не найскладніший, то один із найскладніших. На то перебували або декілька таких фактів, моментів. Да? З 1 квітня вторинна і третинна допомога, тобто районні і обласні лікарні, почали фінансуватися по-іншому. По деяких районах керівники закладів, директори включилися цю роботу зі старту. Тобто, да, у когось був фольстар, а хтось, на жаль, і в серпні, через півроку, через 7 місяців від початку роботи СНСЗУ ще не включилися в роботу і думали, що нічого не помінялося, все буде як раніше. Держава має забезпечити заробітну плату і решту питань. Але є одне але. Кошти заклад отримує не від того, що він є, не від кількості ліжок, не від кількості працюючого персоналу, а від кількості пролікованих випадків і законтрактованих пакетів СНСЗУ. З 1 квітня 2021 року
новий, якби, ну не новий, а продовження нового етапу формування, да, і контрактування з СНСЗУ. З 1 квітня кожен заклад, знову ж таки, подає свої нові пропозиції для контрактування. Але не просто подати пропозицію «я хочу» або «маю намір». Для цього заклад має відповідати низку позицій. Це обов'язково матеріально-технічна база, це обов'язково кадровий потенціал, це відповідність приміщень, будівель і решта питань. Тобто 35 пакетів в кожен заклад може претендувати на заключення максимальної кількості цих пакетів. Але, знову ж таки, проаналізувавши свої потреби, свої бажання і свої можливості, є актуальність подані в тому чи іншому пакеті. Зрозуміла річ, треба подавати. І від цього залежить, зрозуміла річ, загальний бюджет закладу. Від отриманого, тобто кожен з комунальних закладів вже не працює по кошторису. Раніше був кошторис, доводили суму по державній медичній субвенції, певну суму, і вмиту суму, як із бухгалтер, ну, я як минулорічний, скажімо так, директор, да? Ту суму ділили що на зарплату, що на розвиток, що на медикаменти і так далі. Зараз трошки інша річ. Зараз ми працюємо по фінансовому плану. Ми знаємо, скільки ми отримуємо коштів гарантовано від Національної служби здоров'я. Ми формуємо свій фінансовий план своїми потребами, розхідними, медикаментами, заробітними платами, преміями, можливо, придбання великогабаритних якихось обладнань, покращення і так далі. Тобто, якщо наші фінансові спроможності співпадають, це є добре. Якщо не співпадають, ту різницю ми маємо шукати альтернативу. Або звертаємося до своїх засновників. Будь ласка, нам не вистачає якийсь певний дефіцит, там, 10%. Ви готові нам перекрити? Якщо не готові перекрити, шукаємо другий варіант, чи третій варіант, чи грантові кошти, чи ну, ми стаємо як комунальне і некомерційне підприємство, або ми даємо в оренду приміщення, або ми надаємо медичні послуги, які не заборонені фактично законодавством. Тобто ми шукаємо альтернативу поповнення, що або, якщо не знайшли не один, не другий, не третій, переводимо в відповідність. Тобто нам треба зменшити тоді зменшити якісь видатки, щоб, скажімо так, дебіт з кредитом звести до нуля. Які ж особливості функціонування медзакладів у територіальних громадах у ракурсі децентралізаційної реформи? На протязі грудня місяця з усіма Закарпатською державною обласною адміністрацією були зустрічі з усіма головами об'єднаних територіальних громад, як новостворими, так і вже, скажімо, професіоналами, які вже розуміють в тому. Кожен в зв'язку з цим централізацією, да, кожен правонаступник засновник лікувального закладу може або фактично так може на певні свої території утворювати лікувальний заклад. Тобто ми розуміємо, що центри ПМСД, районні лікарні мусять достатися в спадок. Скажімо так, саме настоящий скарб це зрозуміло районні лікарні. Чому вони є великозатратні? Їх треба підтримувати, їм треба допомагати, їх треба розвивати. І є багато територіальних громад, сільських, селищних і так далі, яким достається цей скарб. І, скажімо так, не їхніх апетит або їхні потужності утримати. Зрозуміло, що це є свої ризики, але говоримо відверто, наприклад, на будь-якій територіальній одиниці заклад нікуди ніхто не забирає, він лишається там. І, чесно кажучи, для людей, для мешканців, їм байдуже, що відбулося. Їм головне, що був магазин, головне, що була школа, пошта, лікарня. А хто змінився, хто як вона називається, ну, чесно, людям це байдуже. Тому багато хто із голів ОТГ розуміє, що хто утримує, хто засновник став районної лікарні, то нехай і мастить голову, умовно я говорю. Але це не так. Це має бути колаборативно. Незалежності, яка територіальна одиниця. Тобто ми всі розуміємо, що це має бути спільні проекти, спільні допомоги. Тобто чому територіальна громада не може допомогти лікувальному закладу на бувшому районі адміністративній одиниці, допомогти матеріально?
програму стимулювання, чи програму на медикаментозне своїх же пацієнтів, своїх же жителів, які знаходяться на певній території. Це болючий процес. І якщо брати 64 ОТГ, да, територіальні громади, і якщо всі 64 заклади, кожен з територіальних громад створить свій заклад охорони здоров'я первинки, да, первинно медико-санітарну допомогу, ми розуміємо, є ризики. Які ризики? Малопотужні ТГ не зможуть або будуть неспроможні забезпечити в повному обсязі всі потреби. Ми маємо розуміти, що кожен заклад первинної медицини має відповідати матеріально-технічній базі, має бути відповідні кадри, має бути і інженер по охороні праці, і фахівець публічних закупівель. Я вже не говорю за бухгалтерів, кадровиків і решта питань. Тобто мало би бути такий центральний компонент, координатор, хто буде відповідати за вакцини, хто буде відповідати за те списання, отримання, дотримання того холодового ланцюга. Це ж все ж ці моменти, які можуть бути порушені, можуть впливати на здоров'я і фактичне життя наших жителів. Тому фактично кожен розуміє, як голова, о, це щось нове, це обов'язково буде додаткові кошти. Не все так. І не означає, що якщо в спадок отримаєте заклад, це будуть додаткові кошти на розвиток. Ні, зазвичай це, що заклад треба підтримати ізвні, грошима, програмами або решта моментами. Тому децентралізація, фактично час є самим кращим лікарем. І час розставить на місця. В 90% залежить від менеджмента голови ОТГ, керівника лікувального закладу, наскільки вони бачать в корінь цю проблему, наскільки вони здатні допомогти один одному, наскільки вони мають і знають шлях вийти з того. Користуючись нагодою, можете звернутися до закарпатців. Я би хотів звернутися, перш за все, всім побажати нам здоров'я. І наголошуємо, всі рік ми зараз часу маємо лише ковід. Ковід він новий, зато він всіх на устах. Але ми, перш за все, не маємо забувати за всі старі захворювання, за ті хвороби, які супроводжують нас напротив життя. Ми не маємо забувати про щоденний прийом медикаментів, хто їх приймає. Ми не маємо забувати за можливість обстеження, консультацію, прийом лікаря. Я ще раз говорю, що ми вже починаємо пристосовуватися до ковіда. Потрохи відновлюються консультації в лікарнях, лікування, оперативне лікування і решта моментів. Але ми маємо розуміти, що з дотриманням всіх вимог все буде добре. Можна прооперуватися у хірурга там, чи проконсультуватися, але з дотриманням. Можна отримати будь-яку допомогу в телефонному, не в телефонному режимі, щоб не було би занадто пізно, щоб лікарі могли, саме дорогий це втрачений час. Тому не втрачаємо час, будьмо здорові, дотримуємося тої дистанції. Ще хочу звернутися до всіх мешканців, що пройти тестування на ПЛР-тестування безкоштовно можуть всі, хто має ознаки гострого респіраторного захворювання, хто має вже встановлений діагноз пневмонії, ренелична або клінічна, який знаходиться вдома з легкою ступінню. Це пацієнт, не пацієнт, а це особи, які контактували з підтвердженим COVID-19 і мають якісь симптоми. Тому це можна зробити безкоштовно в пунктах забору. Дзвіночок до сімейного лікаря, і сімейний лікар може сказати, де, коли і як можна отримати. У випадку позитивного результату це не є вирок. І ми знаємо, що це виліковується. Але так, да, це треба буде усвідомлено відсидіти період самоізоляції, не заражати інших і швидкого, скажімо так, одужання. Тому всім добра, щастя і здоров'я. Що ж, дякуємо за поради, за змістовну розмову, а вам, глядачі, що були з нами. Ви дивилися програму «Громадський контроль», попереду ще багато цікавого.